Обнаружен противник. Почати відступ. Враг обнаружен. Цель зрозумів. Куди він зник? Стежу за ціллю. Не стежу за ціллю. Пробиття! Пробили! Броню пробито! Пробили броню. Відставити ціль. Є пробиття. Бачу ціль. Так, припинити стеження. Пробили! Броню пробито!
Ідіть з цієї позиції! Єсть фраг! Осталось 5 минут. Thank you.
Осталось 3 минуты. Две минуты должно хватить. У тебя есть еще одна минута. Второй фраг. Повредил гусеницу. Я пробыття. 30 секунд. Броню пробито. Пробили броню. Добрий постріл. Пробили. Пробили броню. Є пробиття. Ціль уражена. Уже 3 фрага. Все.